Всім привіт, друзі! В цьому відео я би хотів розібратися детальніше про проект Кродо. Моя особиста думка про перспективи проекту. Кродо – це нова платформа IDO. Їхнє завдання – це допомогти новим проектам зібрати кошти для їх реалізації і залучити до проекту нових користувачів. Ось як вони будуть кращими за інших. Інформація буде взята з білої книги White Paper в розділі Advantages. У Telegram зробили чат-бота, який завчасно попереджатиме про важливу дію, майбутню розпродаж, необхідність внести кошти протягом певного терміну тощо. Я думаю, що це дійсно важливо, особливо для тих, хто бере участь у багатьох проектах. Немає необхідності самостійно керувати планером. Сайт зробить все за вас. Наступне. Вони вирішують проблему повільних серверів сайту, які погано справляються з різким збільшенням трафіку, що призводить до проблем з доступом до сайту IDO в потрібний момент. Проблема вирішується за допомогою так званих CDN та захисту від DDoS-атак, за допомогою CloudFire.com, а також розміщення серверів у Kubernetes на динамічно створюваних віртуальних серверах DigitalOcean.com. Безпека та функціональність – це те, чого зараз дійсно не вистачає багатьом проектам у криптовалюті. Візьмемо нещодавній приклад OpenSea, чия відсутність безпеки коштувала людям мільйони доларів. Введені імена для зберігання токенів, які скидаються, якщо токени вилучаються з сайту. Це дуже важливий крок для таких сайтів. Так, багато ласт зникнуть, і вони можуть втратити деяких користувачів. Але з іншого боку, будуть сильні руки, які не будуть зливати токени на поганому ринку, і від цього виграють усі. Програма Амбасадор з можливістю надсилати завдання, відстежувати їх статус, переглядати баланс зароблених балів, нагадування про нові завдання, конкурентна система, партнерська програма. За це вони мають велику повагу. З них вийшов дійсно крутий посол. Зрозуміло, кожному навіть новачкові криптовалюті це свідчить про їхнє ставлення до глядачів. Крім того, нещодавно вони розширили його, щоб більше людей мали можливість брати участь у ньому. Моя особиста думка про Кродо така. Все йде від Crypto.com, який на даний момент займає частину ринку і активно залучає нових користувачів. У них майже 2 мільйони підписників у Twitter, хороша репутація та сильна команда. Кронос – це перша блокчейн-мережа, сумісна з ефіріум, побудована на основі технології Cosmos CDK. Ланцюжок рівня 1 є відкритим кодом і без дозволів. Це означає, що Кронос є блокчейном, на якому буде побудована платформа Credo.io. Він швидше, перекази в ньому дешевші за ефіріум і є перспективним. Звісно, ніхто не каже, що це вбивця ефіріум. Команда має багато роботи, щоб забезпечити функціональність та безпеку. Але повторюю, команда, яка над цим працює, сильна і досвідчена. Я вважаю, що вони здатні створити гідний блокчейн, на якому буде побудований Кродо. Тому я вибрав саме цей проект і радий допомогти йому розвиватися як амбасадор. Вам справді потрібно приділити проекту багато часу та достатньо зусиль, щоб отримати хоча б щось. Тому раджу спочатку розібратися, а якщо він вас надихає, то станьте амбасадором. До кінця програми залишилось 15 днів. У будь-якому випадку це чудовий досвід роботи з криптовалютою, який стане в нагоді пізніше.